Щоб наше місто вирізнялося на мистецькій мапі світу, в Івано-Франківську відбудеться перший український шекспірівський фестиваль. До його започаткування команда театру йшла 5 років. Зараз, каже директор Ростислав Держипільський, прагнуть привернути увагу міжнародної спільноти до щоденної боротьби України за гідність та цінності вільного світу. І разом з цим донести роль мистецтва у часи катастроф. А це передусім відповідальна робота з суспільними травмами, фобіями та пропрацюваннями наслідків війни. Чомусь так складається в історії українського театру, що Шекспір в історії українського театру з'являється у час війни. Знову ж таки, Росія завжди працювала як імперія, і не окрім того, що взагалі українською мовою не дозволяли писати, читати і ставити вистави, з таким одним з таких неписаних правил не дозволяли ставити і Шекспіра українською мовою, тому що це вважалася елітна драматургія, а українці мали сидіти з гарбузами за тином. Український шекспірівський фестиваль, каже програмна директорка Ірина Чужинова, не популяризує культуру інших держав, а насамперед нашу. І символізує він бажання театру бути частиною європейського простору. Сьогодні Шекспір – це такий собі конструктор Лего. Тобто він втратив свою якусь чітку приналежність до Британії, він вже громадянин світу, його п'єси – це фактично фольклор. Тобто, я думаю, ви всі Ромео, Джульєта, Гамлет, Макбет, ви точно чули ці імена, знаєте цих персонажів. Відповідно, Шекспір – це насправді той пластилін, з якого різні театри світу конструюють свої історії. Під час фестивалю учасники матимуть унікальну можливість зануритися у світ творчості Вільяма Шекспіра, відчути його магію та відкрити нові грані театрального мистецтва. А для акторів, каже координатор Олег Панас, це чудова нагода комунікації з іншими колегами та режисерами. Наш фестиваль, на мою думку, покликаний для того, щоб говорити про Україну світу. І сьогодні ми маємо цю можливість говорити не тільки, я говорю як актори, говорити не тільки від сторони свого театру, від імені свого театру, а взагалі від імені українського театру в загальному. У програмі фестивалю 10 вистав українських та європейських театрів. Також відбудеться низка науково-освітніх подій. Відкриють його 17 червня. Триватиме він тиждень. Закриють у суботу 22 червня, а після 23 червня організатори проведуть підсумковий круглий стіл з гостями та учасниками. Люся Грибик, Віталій Магалаті, телеканал 402.